У Європі перша країна заявила, що подолала коронавірус. Це Словенія. За останній тиждень там по 7 нових випадків за день. Водночас ВООЗ налаштована скептично. Закликає світ готуватися до другої хвилі коронавірусу. Зокрема, в Європі ковід може знову атакувати восени. Поки ж ЄС потроху виходить з карантину. Усюди ситуація краща, крім США та Росії. Загалом інфікованих у світі нині 4 мільйони 550 тисяч. Померло майже 305 тисяч людей і одужало 1 мільйон 725 тисяч. Докладніше про все в репортажі Наталії Луценко. Так виглядає клітина вбивчого вірусу. Науковці створили найбільш детальну і достовірну тривимірну модель COVID-19. Схоже на кораловий риф, насправді смертельно небезпечна. На цих кадрах найменші деталі. Видно, як червоні елементи коронавірусу захоплюють здорові клітини організму. Їх можна вбити, миючи руки або ж користуючись санітайзером. Французи навіть створили ось такий тунель, через який мають пройти усі покупці супермаркету. Всередині – дезінфектор. У такому тунелі знищиться до 98% бактерій та частинок вірусу. Загалом французи змінюють звичну поведінку у громадських місцях. Маски і термокамери в місцевих аеропортах відтепер норма. Подібне запроваджують і інші країни. Всесвітня організація охорони здоров'я закликала Європу готуватися до другої хвилі епідемії. Розгул недуги може повернутися восени та припасти на сезонні спалахи грипу і кору. Думаю, є підстави очікувати другу хвилю епідемії. Люди масово вийшли з дому. Це, звісно, залежить від пори. У день більше, ввечері менше, але все одно скупчення, тож може бути друга хвиля. Після майже тримісячного карантину Венеція теж знімає захисну вуаль. Але туристів сюди не скоро пустять. Хоча в Італії суттєво зменшилася кількість нових інфікованих. Істотно менше смертей від недуги і в Іспанії. Тим часом у Європі є перша країна, яка офіційно оголосила, що подолала епідемію коронавірусу. Це Словенія з населенням трохи більше 2 мільйонів. За останній тиждень там по 7 нових випадків захворювання на день. Поволі відкриваються кордони, від сьогодні можна вільно пересуватися між Естонією, Латвією та Литвою. У нас невеличке свято, а ми раді, що кордони відкриті. Ми 2 місяці були на карантині, і це щастя, що він позаду. Сполучені Штати і надалі в сумних лідерах. Найскладніша ситуація в Нью-Йорку, однак в інших Штатах епідемія пішла на спад. Вже 5 регіонів готові до послаблення обмежень. Попри один з найвищих у світі рівнів захворюваності, Росія виходить з карантину. Певно, 10 тисяч нових випадків заражень за останню добу нікого не лякають. Тож у столичному регіоні напередодні дозволили працювати будівельникам та промисловцям. Для інших ізоляцію продовжили до кінця місяця. Загалом в Росії майже 263 тисячі хворих на коронавірус. Наталя Луценко, «Факти», ICTV.